Вітаю вас, дорогі шанувальники української пісні. Сьогодні до вашої уваги приємна зустріч. Зустріч з чудовою людиною, композитором, співаком Олександром Квартою. І ми з ним підготували для вас цікавий сюрприз, про який Олександр більше і розкаже. Так, з Михайлом разом ми ось для всіх дівчат і для всіх закоханих, які вірять в кохання з першого погляду, з другого погляду, взагалі кохання на все життя. Ми підготували пісню саме до свята Святого Валентина. І цю пісню колись ми писали разом з Романом Каховичем, поетом і другом моїм. А сьогодні в такому, я б сказав, новому баченні ми хотіли би для вас заспівати і подарувати вам трохи позитивної емоції. У цей день всі надії збуваються, у цей день зупиняється час. І святий Валентин усміхається, бо радіє безмежно за нас. У цей день Купідон б'є без промаху, навмання обираючи ціль. І серця зігріває закоханим в хуртовину таку й за метіль. А ти візьми та подаруй по Валентинці і українцю, і українці. І вся любов твоя безмежна обернеться теплом кохання від серця до серця. А ти візьми та подаруй по Валентинці і українцю, і українці. І вся любов твоя безмежна обернеться теплом кохання від серця до серця. У цей день по традиції водиться по чуттях зізнавати свої, бо усім, хто закоханий, хочеться поцілунків солодких таких. Скільки вже Валентинок даровано, та плінує святий Валентин, щоб усім щастило закоханим і ніхто не лишився один. А ти візьми та подаруй по Валентинці і українцю, і українці. І вся любов твоя безмежна обернеться теплом кохання від серця до серця. А ти візьми та подаруй по Валентинці і українцю, і українці. І вся любов твоя безмежна обернеться теплом кохання від серця до серця. Подаруй по Валентинці і українцю, і українці. І вся любов твоя безмежна обернеться теплом кохання від серця до серця. А ти візьми та подаруй по Валентинці і українцю, і українці. І вся любов твоя безмежна обернеться теплом кохання від серця до серця.